У Южному планується оновити систему відеоспостереження «Безпечне місто». 27 лютого делегація з міської ради з ознайомчим візитом відвідала Центр інтегрованих систем відеоспостереження Одеси. За словами фахівців цієї галузі, одеська система відеоспостереження та відеоаналітики є одною з найпрогресивніших та найдорожчих в Україні. Про візит розкаже більше Альона Ковальова. Тут більше, ніж 30-кратний зум, дозволяючи деталізувати будь-який об'єкт. Ці 9 високоякісних екранів цілодобово транслюють життя міста з різних куточків Одеси. Така диспетчерська зала та 950 вуличних відеокамер спостереження входять до системи «Безпечне місто». Колектив Центру інтегрованих систем відеоспостереження Одеси якраз демонструє южненській делегації можливості цієї програми. Система спроєктована у 2017 році в межах комплексної програми «Безпечне місто Одеса». Фактично введено в дію у лютому 2018 року. Першочергове призначення системи – це зробити наше місто безпечнішим. Система нараховує на сьогодні 950 камер зовнішнього відеоспостереження, які встановлені на вулично-дорожній мережі міста, а також в містах масового скупчення та відпочинку громадян. Це парки, сквери, площі, пам'ятні міста, ну, тобто міста, які відвідуються туристами, гостями міста. Програмне забезпечення і так зване залізо безпечного міста займає окрему кімнату. Серверна облаштована новітніми приладами зчитування та запам'ятовування інформації. Там зберігаються архіви відзнятого матеріалу. Вартість тільки одного комплектуючого елементу з такого блоку – близько 2 мільйонів гривень. Тож Одеський центр інтегрованих систем відеоспостереження запропонував Южному не закуповувати обладнання на десятки мільйонів, а просто війти в їх мережу. Для цього до міста треба прокласти кабель оптоволокна та установити відеокамери на вулицях. Тобто, на самом деле, ваша серверна для установки обладнання теж, в принципі, на сьогоднішній день працює. Да, її можна буде немножко доробити, пожаротушення, сигналізація і прочее. Но, як варіант, який ми обговорюємо, тому що встановив обладнання тут, потім може пройти ситуація під Київ, Київська область. Положення прийняли, забули про Київську область, Київське положення, що це писати. Южненських чиновників в цілому позитивно вразив досвід одеситів. Та єдине, що їх насторожило – це питання захисту конфіденційності та законності їх діяльності. Ці побоювання фахівці розвіювали документами та дозволами від міськради та рекомендаціями від Уповноваженого прав людини. Але за ними послідували і роздуми над тим, яке відомство має цим зайнятися та де знайти фахівців для цієї роботи в Южному. У нас є чому повчитись. Я думаю, що ми разом з службою, яка займається в місті Одесі. Навіть є така пропозиція, що ми використовували навіть серверну разом, тому що це дуже дороге задоволення. І наші будемо зараз працювати над тим, щоб ми підібрали кадри, які зможуть таким цим питанням займатися. Що дійсно, я думаю, що якщо ми ведемо в практику таку роботу, як працює місто Одеси, в нашому місті набагато це легше, тому що місто невелике, то я думаю, що дуже багато проблем відразу зникне, а особливо це в літній період, коли в нас приїжджає біля 100 тисяч відпочиваючих. І це дасть можливість в нас практично позбавитись порушень, правопорушень. І те, що ми сьогодні маємо інспектори по парковці і таке інше, це багато упростить нашу роботу і наше місто дійсно буде безпечне місце по всім параметрам. Питання реалізації третього етапу програми «Безпечне місто в Южному» планується обговорити та затвердити до початку курортного сезону.